вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. Цьогоріч закордонні паспорти на Тернопільщині оформили 14 тисяч осіб. Ажіотаж не вщухає. Рятувальники Тернопілля отримали 4 нові пожежні автомобілі. У Тернополі вшанували пам'ять відомого письменника, літературознавця, публіциста Степана Сепеляка. Ажіотаж на виготовлення закордонних біометричних паспортів на Тернопільщині не вщухає. Зранку в обласному центрі біля паспортного сервісу черга, яка сягає аж на вулицю. Оформити документ прийшли майже 200 осіб. До речі, цьогоріч закордонні паспорти вже оформили 14 тисяч жителів краю, повідомляє прес-секретар управління Державної міграційної служби України в Тернопільській області Ірина Бойко. Торік за такий же період паспорти видали 5,5 тисячам осіб. А найбільший наплив людей у міграційній службі спостерігали у липні – 13 тисяч. Загалом у 2017-му в області закордонні документи оформили 115 тисяч людей. Я нічого не маю, я тепер лише питатися, чи не треба мені. У мене син хоче здати на заграничний паспорт, і дуже багато людей, я навіть не знаю, треба когось запитатися. Багато, не знаю скільки, багато людей. Я талончик взяла, 167. Досить велика черга. Сказали о першій годині дзвонити до них, і вони повідомлять, який, хто по черзі прийшов. Рятувальники Тернопільщини отримали 4 нові пожежні автомобілі на базі вантажівок МАЗ. Їх вартість понад 16 мільйонів гривень. Закупили техніку за державні кошти, за гроші з обласного бюджету придбали матеріально-технічні засоби, рятувальний гідравлічний інструмент, пожежний бойовий одяг, каски, пожежні рукави, тепловізійну камеру та портативні радіостанції на суму майже 700 тисяч гривень. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Рятувальник Микола Калимун 20 років працює водієм державній пожежно-рятувальній частині міста Шумськ. Каже, що отримані автомобілі оснащені сучасним обладнанням. Це автомобіль сучасний, такий повноприводний, з двигуном, восьмициліндровим, турбованим, 10-ступенчастою коробкою передач. Такий сучасний, комфортабельний автомобіль на базі автомобіля МАЗ. Оснащений насосом, що ви зрозуміли, на тих автомобілях це був насос, який видавав 40 літрів в секунду. А цей насос вже дає 60 літрів в секунду. Це потужніший насос, який видає воду. Бочка, автоцистерна сама збільшена ще на тонну від тих, що отримали зілими бички, на тонну ще збільшена. Це вона вже має об'ємом 4 тисячі літрів. Це дуже корисно на пожежі. Рятувальникам вручили ключі від нових автомобілів, які використовуватимуть у Тернопільському, Шумському, Чортківському та Збаразькому гарнізонах ДСНС Тернопільської області. Очільник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей каже, що за допомогою нової техніки зможуть оперативніше виконувати завдання. На сьогоднішній день для нас досить гостро стоїть питання технічного переоснащення наших підрозділів, адже з усього парку пожежної техніки, яке є на озброєнні наших підрозділів, порядка 78% підлягає списанню і за термінами служби. Питання технічного переоснащення Державної служби України з надзвичайних ситуацій зараз приділяється увага. Так, в минулому році ми отримали 4 автомобілі, в цьому році ми отримали закупівель 17-го ще 4, в березні місяці буде автомобіль на шасі КРАЗ 5, і також ще закупки з бюджету 2018-го будуть заплановані. І ми надіємося, що найближчим часом, рік-півтора, кожен районний підрозділ ДСНС буде мати на озброєнні сучасний автомобіль. Автоцистерни, які вивільнились після отримання нової техніки, передадуть для розвитку пожежної охорони головам об'єднаних територіальних громад у села Лопушани, Загір'я, Нижчі Луб'янки та Устя Зелене. Голова Лопушанської об'єднаної територіальної громади Олександр Стецюк каже, що такий автомобіль їм був потрібний вже давно. Дуже важливо, тому що наша громада розташована в такій місцевості, де особливо в зимовий період, коли перемети снігові, ми відрізані. Лишаємося від Почаєва і дуже затруднений проїзд пожежного автомобіля. А оскільки буде мати свій пожежний автомобіль, свою команду пожежну, то, надіюся, значно буде в пригоді стане і допоможе вирішувати якісь надзвичайні події, ситуації. Торік на Тернопільщині створили 6 місцевих пожежних команд. Загалом в області їх 34. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.
концтабір для тварин. Так деякі тернополяни називають нелегальний ринок, де торгують хатніми улюбленцями, що на вулиці Шептицького у Тернополі. Окрім того, що торгівлю здійснюють незаконно і без документів, куплені тварини у нових господарів часто живуть не більше тижня. Причина в інфекціях, які підхоплюють домашні улюбленці, перебуваючи у продавців. Відомих нам таких випадків більше півсотні. Тернополянка Анастасія розповідає, нещодавно купила на нелегальному ринку, що на вулиці Шептицького, кошеня у подарунок мамі. В перший же день тваринка була млявою, наступного до кволості додалися розлади шлунку. Ветеринар призначив лікування, проте це не допомогло. Кошеня загинуло за тиждень. Ми впродовж 3 днів давали йому ці ліки, але краще взагалі не ставало. І ми ще раз повезли до ветеринара, і він сказав, що навряд чи ми вже йому чимось допоможемо, тому що в нього вже починався такий ніби як передсмертний стан. І довший час потрібно було емоційно від цього відходити, ніж він у нас прожив. Про схожі випадки у мережі Фейсбук пишуть десятки тернополян. Кажуть, куплені там тварини прожили не більше тижня. У мене така сама ситуація, але з котиком. Також брали на Шептицького, і симптоми такі ж були вмерло. Кажуть, що це чумка. Сусідка купувала чорно-білу кішечку, така гарненька і грайлива. Але лише перший день, потім відмовилась від їжі і не вижила. Десь 5 днів помучилась. Мала барбоса першого, котяшка прожив тиждень. Купили пушинку, прожила тиждень. Активісти уже давно борються із проблемою несанкціонованого ринку, каже зоозахисниця Алла Ляпандра. Своїми діями домагаються уваги поліції та влади, а ще намагаються довести факти жорстокого поводження з тваринами. Проте поки що результату немає. Тварин утримують в тісних клітках, вони практично сидять один на одному, змушені справляти свої біологічні потреби безпосередньо один на одного. Крім того, тварини інфіковані усіма можливими кошачими і собачими інфекціями. І в результаті люди, які купують там тварин, тваринка через кілька днів гине або дуже довго доводиться лікувати. І хоча громадські активісти запевняють, подавали безліч заяв до поліції по факту жорстокого поводження з тваринами і незаконній торгівлі, продавчині така інформація невідома. Побачивши камери, продавці спершу забрали із так званих вітрин майже усіх тварин, і лише деякі погодились говорити з нами. У мене скарг не було, по-перше, питання таке. Ні одної довідки ніхто не жалівся, ні один лікар ветеринарний не затвердив, що тваринка померла по якійсь лібо хвороби по нашій війні. Це перше питання. Друге питання. Ні в міліцію, ні одної заяви не поступало, ні одної скарги не було. До мене пристали дворняшки, так? Тобто їх хтось вигнав, тому що вони, як то кажуть, самі не взялися ні звідки. Ну і що, я їх приютила, так? Вони народили мені писенята. Що мені з ними робити? Потопити, викинути, усипити, от кажіть що. З приводу незаконної торгівлі продавці кажуть, зараз у Тернополі немає місця, де можна було б реалізовувати звірів щодня. Тому наразі збирають підписи, аби звернутися до влади з вимогою виділити їм місце для торгівлі тваринами. Начальник лікарні ветеринарної медицини запевняє, для того, аби здійснювати такий продаж, потрібно не лише місце, а й документи на звірів. Поза як наразі необхідних документів продавці не показують. Реалізація любої тварини має проводитися на санкціоновому ринку, який він є огорожений, заасфальтований, де є відповідні столики, спеціальне обладнання, де проводиться реалізація тих тварин. Після цього власник цього ринку проводить дезінфекцію, значить, тої території, де знищуються різні збудники інфекційних інвазійних захворювань. За скаргами громадян поліцейські звернули увагу на проблему. Фактів жорстокого поводження з тваринами правоохоронцям зафіксувати не вдалося. Проте відкрили справу за торгівлю з рук у невстановлених місцях. Притягнуто до адміністративної відповідальності 5 осіб. Це за статтею 160 КУАП «Торгівля з рук в невстановлених місцях». Поки що ми склали протоколи, профілактично працюємо, люди не розуміють нас, кажуть, що ми переслідуємо, їм нема за що жити, вони продають, ми звертаємося про те, щоб відповідні умови повинні бути для тварин, тим більше, що в нас є пташиний ринок, там раз в тиждень він відбувається. Покарання за цією статтею передбачає штраф від 6 до 15 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією предметів торгівлі. Наразі усі протоколи поліція надіслала до суду. Марта Жураваль, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.
Тернополяни за чашкою кави неформально спілкувалися з патрульними поліціянтами. На захід, який мав назву «Кава з поліцейським», завітали два десятки людей. Зустрічі планують робити регулярними, тож всі охочі зможуть адресувати свої запитання особисто патрульним. Захід ініціювали громадські активісти, поліціянти ідею підтримали. З ініціативою виходить сама ж організація. Ми десь взяли такий приклад, як в Америці, давно в 2011 чи в 2001 році ще започаткували, коли поліцейські спілкуються з громадою за чашкою кави, і це десь так ближче, спокійніше і десь на такий цікавий діалог. Відсоток мається на увазі довіри повинно йти від населення. От цим критерієм користується патрульна поліція загалом в Україні. От таким чином такі зустрічі, як то кажуть, будуть більш детально, будемо ми їх проводити, будемо задавати, тобто будуть у вас, може, питання, які ми, наприклад, там може, ну, що стосується безпеки дорожнього руху, що стосується загалом безпеки в місті, в області, де на що потрібно звернути, от ви можете задавати питання, я собі їх занотую, і ми постараємося допомогти громадянам таким чином. Жителі сіл та містечок Тернопільщини зможуть частіше дивитися українське кіно. Покази обіцяють організовувати кінокомісії всієї країни, які в Тернополі підписали перший всеукраїнський меморандум про співпрацю. Детальніше у сюжеті Наталі Бойко. У Тернополі експерти кіноіндустрії зібрались для того, щоб обговорити перспективи та стратегії розвитку кіно, узгоджували текст меморандуму про співпрацю, обговорювали також плани щодо показів українського кіно. Підписаний меморандум допоможе налагодити співпрацю фільм-комісій, зокрема для поширення кіно у районних центрах та селах, вважають члени Асоціації продюсерів України. Додам іншу грань співпраці з фільм-комісіями нас як продюсерів, а це кінопокази. Кіно, по-перше, це глядачі. І якщо не буде можливості демонструвати українські фільми в ваших регіонах, то вся наша діяльність ні до чого. Тому що якщо глядач не буде звикати дивитися українське кіно, якщо він не буде сопереживати українському кіногерою. От до цього наша праця. Також експерти ділились досвідом Асоціації продюсерів України та Італійської фільм-комісії. Кажуть, об'єднались для активної співпраці та обміну професіоналами. Меморандум – це є початковий етап, звісно, наших подальших співпраць, де ми можемо на законодавчому початковому рівні співпрацювати і знати, в якому напрямку рухаємося, що ми робимо далі. І саме головне – дружні стосунки і обміном інформацією. Надіюся на співпрацю всіх областей і залученням нових кінокомісій і створення їх в інших областях. У планах кінокомісії України також співпраця з європейськими фахівцями. Наталя Бойко, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Польські монети, книги, документи і фото воєнного періоду, меблі та речі, якими користувалися під час Другої світової війни. Все це приносять кременчани у краєзнавчий музей міста. Так вони готуються до зйомок другої частини фільму «Червоний» і відтворюють побут 40-х років. 40 хвилин фільму «Червоний 2» за мотивами роману Андрія Кокотюхи зніматимуть у Кременці більш ніж на 20 локаціях. Для того, аби правдиво відтворити побут 30-40-х років, кременчани приносять у краєзнавчий музей старовинні речі. Директор Кременецького краєзнавчого музею Андрій Левчук каже, організував таку акцію, аби допомогти знімальній групі відтворити справжню атмосферу часів Другої світової війни. Чоловік вважає, що всі речі, які приносять у музей, мають свою історію і розповідають про Кременець більше, аніж будь-які книги. Зробили звернення ми в пресі, в місцевих газетах, в інтернеті. Що потрібно для декорації, маємо цілий список, перелік, це і одяг, і документи, і фотоархіви. Десь порядка вже є 200-300 нових фотографій, яких у нас раніше не було в музеї. Поповнюються такими предметами, як незвичайними, дуже цікавими. Оця колясочка, яка, виявляється, в когось стояла на горищі. Вона була нікому не потрібна, а сьогодні ми ту колясочку маємо, ми її будемо реставрувати, нам буде знімальна група допомагати, щоб зробити реставрацію.
Кременчанин Валерій одразу ж долучився до акції, розповідає, знайшов чимало унікальних і цікавих речей, про які вдома навіть не пам'ятали, а тепер вони стануть реквізитом для фільму. Я відгукнувся на пропозицію для зйомки фільму, пройшовся по старих шкафчиках і знайшов такі досить оригінальні речі, які підтверджуються наявністю даних фотографій. Це моя бабуся, яка от тримає цей екземпляр цієї сумочки. Також тут є представлена от друга фотографія, вона от з цією сумочкою, от, будь ласка. А який рік це фотографія? Це 30-ті роки, 36-37 рік. Так, прошу. Ну, також залучилось от світильничок 1875 року надвірний, ну і візок, який знаходився без користування на горищі. Усі зібрані речі і декорації після зйомок фільму зберігатимуть у музеї. Тут планують відкрити окрему кімнату, присвячену кінострічці «Червоний». Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Унікальну виставку Олексія Коваля з Києва «Емалі. Історія. Україна. Світ» відкрили в Тернопільському художньому музеї. Побачити роботи можна до 25 лютого. Враженнями від побаченого поділиться моя колега Анжела Шова. Понад 20 емалевих робіт, які представляють одну з найдавніших технік. Твори вражають поєднанням кольорів орнаментів, інкрустації та елементами малої пластики. Директор Тернопільського художнього музею Ігор Дуда розповів, емаль ретельно вибирає свого майстра, адже така робота потребує неабиякого терпіння і навіть фізичних сил. Навіть спеціалісти і то мало мають якогось такого досвіду в емалі, в техніці емалі. Бо вона на грані і на стику ювелірного мистецтва, і мистецтва живопису, і скульптури. Один великий чоловік, Ганим, був геніальний, Леонардо да Вінчі, ну, художник, інженер і конструктор, сказав, що скульптура в бронзі довговічна, а мистецтво емалі вічне. Олексій Коваль – майстер емальєра з доброю професійною школою, але цією технікою захопився несподівано навіть для самого себе. Тепер вона його не відпускає, хоча над однією роботою доводиться працювати інколи від декількох тижнів до декількох місяців. Його твори різні за масштабом – від майже ювелірних мініатюр до кількаметрових панно. Емаль – це всього-навсього техніка, якщо, це дуже цікава, не розкритий мій погляд, але всього-навсього техніка. І сьогодні мені, в цей час, мені в останні роки, легше всього висловити свої задуми в цій техніці. Тобто я бачу, як себе реалізувати, і бачу саме висловлення себе в цій техніці, в емалі. Може все змінитися. Може бути таке, що я знайду ще якусь техніку, я ще їздив, навчався іншим, в чому можна висловити себе також. Але сьогодні це емаль. Олексій Коваль багато подорожував світом. Такі мандрівки надихають. Але свою виставку-проект присвятив Україні, її історії, людям, культурі. Ці роботи уже вразили шанувальників емалі в Хорватії, Італії, Канаді. Куратор виставки Ніна Бурневич розповіла, технологічний процес емалювання складається з 24 етапів. До речі, в експозиції можна також побачити ті інструменти, якими користується художник під час роботи. Ми оформили дві вітрини, в яких можна побачити, якими інструментами працює майстер-емальєр. Це щось таке на межі між алхіміком і хірургом. Я навіть не знаю, як це назвати, але дуже багато таких різних інструментів, які в мистецтві, можливо, трішки у скульпторів, можна знайти трішки у живописців, але є такі, з якими працюють, мабуть, що якісь дослідні установи, які займаються хімією, а не мистецтвом. І зразки емалі. Тобто глядачі зможуть побачити, як виглядає емаль в первинному такому своєму вигляді. Це просто як шматочки, такі брусочки скла. Олексій Коваль заповнює квітами антикварні рами, оздоблює старовинні фотографії емалю, веде гру з функціональними та декоративними властивостями об'єктів. Так оцінюють роботи майстра-емальєра мистецтвознавці. Відвідувачі виставки теж у захопленні від творчості майстра. Вражають роботи, які, зокрема, цей фартух, який, мені здається, він би міг би прикрасити любу кухню, любий інтер'єр наших тернополян. Техніка, в першу чергу, вражає тим, що тут поєднання – гаряча емаль, ковка, метал. І самі враження, мені здається, що саме бачення художника – це саме неперевершені. Анжела Шова, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.
Тернопільські та львівські літератори, мистецтвознавці, молодь, критики, викладачі та студенти вшанували пам'ять письменника та літературознавця Степана Сапеляка, який відійшов у вічність 5 років тому. На заході презентували перевидану книгу «Степан Сапеляк. Вибране». Актори читали його вірші, літературні критики трактували метафори та коментували ставлення Степана Сапеляка до поетичного слова. Ансамблі та дуети виконували пісні, покладені на слова поета-дисидента. Історіями з життя автора ділилися Василь Погорецький, Богдан Мельничук, близькі і друзі. Що таке Степан Сапеляк? Ну, ви сьогодні чули вже про те, скільки він натерпівся біди, скільки він пройшов радянських тюрем і концтаборів. Який він поет. А поет він такий, я вам скажу, що він, його метафора, його поезія така висока і така духовна, глибока. На цьому у мене все. Бажаю вам мирного і сонячного неба. Побачимось.